День смугастого Юпітера, мої найкращі вітання. Сьогодні єдиний день несприятливий на цьому тижні. Це День павука. Так що, крім вірусів, в повітрі ще негативна енергетика. Конфліктні ситуації виникають просто таки самі собою. Ніяких нових справ, особливо фінансових. Ніяких угод не підписуємо. З боргами навіть не розраховуємось. Не те, що даємо в борг, чи самі беремо в борг, щоб потім не потрапити в нові борги. Сьогодні місяць ввійшов новий знак зодіаку. Це у нас стрілець. Мудрий кентавр Херон, напівкінь, напівлюдина, дуже влучний стрілець, улюблений вчитель Геракла, Тесея, Персея і всіх аргонавтів. Ми охоче навчаємось, навчаємо інших, даємо поради. Нам везе сьогодні у всіх справах. І незважаючи на такий негативний день, день павука, до речі, гарна прикмета побачити павука, ми повинні бути оптимістами. І наш організм сьогодні потребує чогось дуже смачненького, тобто білкової їжі. Сьогодні у нас дуже вразлива наша печіночка, так що ніякої гострої, смаженої їжі, копченої. Тобто навіть білкова їжа, нехай вона буде і з пароварки, і в вареному вигляді, і в запеченому. Наш сьогодні захисник – це перли. Перли – це намисто кохання. І якщо воно подароване із любов'ю, воно буде як цемент зміцнювати шлюб. Сьогодні 1 квітня – це Міжнародний день птахів, а їх існує біля 10,5 тисяч у світі і 150 видів уже під загрозою вимирання. Тобто вони в червоній книзі. Також сьогодні прокидається домовий. Ось тому-то. І щоб його обманути, і придумали 1 квітня у всьому світі День дурня або День сміху. До нас, в Україну, це свято прийшло в 18 столітті з Німеччини. Так що вищий пілотаж – це обманути як можна більше людей, особливо дівчатам. Тоді ніколи їхній чоловік не буде їх обманювати і зраджувати. 1 квітня в 1766 році народився долар. Нехай і в нас побільше буде цих зелених бумажок, і в цьому посприяє розташування небесних світил.